Замість трамвайного квитка спецперепустка – молодша школа в онлайн, а малюки з дитсадків – у руки батьків. Столиця із понеділка, 5 квітня, запроваджує повний локдаун. За попередніми планами, триватиме він до 16 квітня. Докладніше і про карантинні обмеження, у яких житимуть кияни із наступного тижня, і про ставлення до них самих киян, розповість Ірина Розова. Чим далі, тим жорсткіше. З понеділка всі школи та дитсадки столиці йдуть у карантинну відпустку. Рішення запровадити суворіші обмеження очільник столиці оголосив по обіді. На своїй сторінці у Фейсбуку Віталій Кличко пояснив, іншого вибору просто немає. Столична ковідна статистика невтішна. Лікарні майже переповнені. Останні тижні Київ не покидає трійку антилідерів за кількістю нововиявлених випадків. Щодня у місті виявляють понад 1000 хворих. І це лише офіційні цифри. По 35-40 хворих помирають щодня в столиці. І понад 700 людей кожної доби з підтвердженим коронавірусом. Тенденція на поліпшення ситуації в нас зараз немає. А от до погіршення і колапсу медицини така тенденція, на жаль, є. Доведеться потерпіти, аби потім скоріше повернутися до нормального життя. Окрім закритих шкіл та дитсадків, увесь громадський транспорт, іноземний і метро працюватиме лише за спеціальними перепустками. Тобто скористуватися ним зможуть виключно працівники підприємств критичної інфраструктури. Всіх інших керівники мають відправити або на дистанційку, або у відпустку. До речі, обмежень, які діють зараз, кияни більш-менш намагаються дотримуватися. Але тільки не в години пік. Зранку та ввечері маршрутки просто переповнені. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що зафіксували порушення? Ні, це не порушення є, тут по іншій справі. По обіді майже увесь громадський транспорт напівпорожній. Людей з пільговими посвідченнями водії не беруть. Від прийдешнього локдауну перевізники, звісно, не в захваті. Хоча дії влади підтримують. Краще побути вдома трошки. Забороненої транспорта чув. А потік людей у час пік не можна стримати. Це утром до півдев'ятого і вечором до півдев'ятого. Стримувати тяжко, тільки треба тікати від них. Ну як от для вас? Краще, щоб працювали як зазвичай чи ні? Хотілося краще працювати, щоб всі двері відкривалися, щоб люди свободно ходили. Але вони зляться на це, що ми їм не даємо їхати. Ну, з одної сторони добре, з другої не дуже. Тому що не дуже, тому що заробити не можна нічого. А добре, тому що народу менше. Ну, в общем, менше і менше больних. Не подобається локдаун і киянам, хоча є й ті, хто рішення влади підтримує. Мені складно займатися з дитиною перший клас, але я на це не впливаю і я готова дотримуватись всіх цих обмежень. Ну, ми тільки про це дізналися буквально 5 хвилин тому. І, ну, звісно, це нас не дуже радує, але прийдеться до цього привикати. Це, в принципі, треба так зробити. Ну, нічого ж нічого не роблять, вакцинацію не роблять, там, більше нічого не роблять, остається тільки транспорт ограничувати. Ну, нам то, звісно, все одно ми, пенсіонери, не працюємо і ми не їздимо, у парк пішком ходимо. А для тих, хто працює, або, може бути, навіть проїхати у лікарню. Дві тижні не будуть ходити в школу, і садики закриті будуть, ну, і перукарні будуть. Очень плохо, тому що я хочу в школу ходити. Припиняють свою роботу і продуктові ярмарки. Кафе та ресторани продовжать працювати лише на виніс. Нові обмеження діятимуть щонайменше до 16 квітня. Ірина Розова, Геннадій Нікієнко, подробиці телеканал Інтер.